Вітаю вас у світі ілюзій, друзі! Сьогоднішня тема – ілюзія сприйняття відносних розмірів, названа ім'ям німецького психолога Германа Ебінгауза, який вперше описав її. Погляньте на ці помаранчеві кола! Як ви вважаєте, вони однакові? Звісно, однакові, можемо переконатися. Ну окей, а тепер розмістимо навколо них інші кола. То як? Вони все ще однакові? Вважається, що винна у цьому обмані зору наша система розпізнавання і порівняння розмірів. Адже розміри груп кіл відносно одне одного різні. Для прикладу, погляньте на яблуко поруч із кавуном. Виглядає не дуже великим. Майже таке саме яблуко поруч з абрикосом виглядає значно більшим, еге ж? А якщо по черзі порівняємо яблука, абрикоси і вишні одне з одним, абрикос виглядатиме то маленьким, то великим. На цих фото чоловік, що стоїть праворуч, завжди здаватиметься найвищим. Але якщо ми подивимось всю світлину в комплексі, то зрозуміємо, що це не зовсім так. Ця ілюзія ще раз демонструє, як наш мозок, зокрема система розпізнавання розмірів, часом може обдурити нас за наявності взаємовикривляючих даних. Ось такі вони, ігри розуму. Далі буде ще цікавіше.